Телефонував, прощався з життям самим реальним способом. Ми на колінах стояли, молилися. Дуже допізно, потім декілька днів не виходив на зв'язок, через 6 днів вийшов, каже, я вірю, що щось таке існує, що Господь Бог існує, і вірю, що в ваші молитви. Тобто вони були там в такій ситуації, що там з його слів нереально було вижити. Але ж вони не всі, дуже багато побратимів загинуло, у нього на очах, каже, розлетілися на шматки, прямо на очах. Каже, я живий, відносно, контузію отримав, але ж живий. В Маріуполі, коли вже їх брали у полон, 18 травня, він, саме його брали, повідомлення нам дали, 25 травня ми вже знали офіційно, що він у полоні, зв'язку як такого не було. Я мама військовополоненого, військового медика, котрий захищав, вів бої в Маріуполі. Хлопці на протязі 86 днів захищали місто і виходили по наказу з Азовсталі. Уже два роки страждань, сліз, очікувань, надії. Хлопці дуже чекають. Останнє спілкування в мене було з сином 23 квітня 2022 року. Але наша бригада, вона пішла в зону ООС ще в 21-му році у вересні місяці. Тобто вони, якби ми вже їх рідні, нашої бригади не бачили вже 3 роки. Тому це дуже, знаєте, живемо тільки надією.